8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Один нацгвардієць загинув і ще одного поранено у Мар'їнці під Донецьком. Напередодні, виконуючи бойове завдання, бійці підірвалися на вибуховому пристрої, повідомили у штабі АТО. Одного військового поранено також на Луганщині під час нічного обстрілу Кримського. Загалом за добу 17 ворожих атак. Один із трьох бійців, поранених напередодні у Широкиному, досі у важкому стані, ще двоє в задовільному. Нагадаю, російські найманці відкрили вогонь по позиціях військових з артилерії та мінометів. Армійці розповідають, снаряди влучили в окоп. Обстріл тривав кілька годин. Забезпечити людей у зоні АТО всіма комунальними послугами. Це питання стало головним на виїзному засіданні Комітету Верховної Ради з будівництва, містобудування і ЖКГ, яке напередодні відбулося у Торецьку на Донеччині. Наразі в області реалізують понад 800 інфраструктурних проєктів. За словами віце-прем'єр-міністра Геннадія Зубка, підтримати їх головне завдання Кабміну. Урядовець наголосив, у регіоні важливо провести альтернативну систему водопостачання та відновити помешкання людей. Це практично будівництво другого водогону, який може практично відвести ризики або руйнування, або пошкодження водогону під час його роботи. Також розглянути питання додаткового створення загону ДСНС, яке буде працювати саме в зоні АТО на відновленні житла. Тому що ми бачимо, що цивільні будівельні організації сьогодні не йдуть відновлювати житло там, де є загроза і ризик життю. 3000 літрів горілчаних виробів на 800 тисяч гривень виявили правоохоронці на Одещині. Коньяк і горілку, розфасовані в пластикові пляшки, знайшли під час обшуків у приміщенні однієї з логістичних компаній Одеси. Виявилося, ділки через кур'єрську доставку намагалися доправити продукцію з Ізмаїла та Рені в Одесу, щоб продавати по всій території України. Обставини оборудки з'ясовує слідство. Звалище замість набережної. Жителі столичної Солом'янки приголомшені нахабством будівельників. Ті звозять сміття просто на береги совських ставків. Навколо водойм уже утворилися кучугури з непотребу. Ольга Клюєва все бачила. Коли на берег озера почали звозити дрібне каміння, місцеві мешканці навіть зраділи. Вирішили, що давні обіцянки Київблагоустрою зробити красиву набережну нарешті буде виконана. Їм на думку не спадало, що за два тижні навколо озера утвориться справжнє сміттєзвалище. Откуда-то з центру 200 машин привезли мусора. Мусор на кирпичах вибито клеймо. Це явно царські дома. Які-то, може бути, сносять. Вже за тиждень навколо ставків виросли цілі сміттєві пагорби. Приїхати дитячим візочком або просто підійти погодувати качок тепер неможливо. Обратите внимание на уточек, которые плавают в этом озере, которые дети радуются, приходят и радуются этим птицам, кормят их. Но я не знаю, как можно губить такую природу. Это надо быть просто, не знаю, вандалом. Сейчас, когда за счет природы, за счет детей, за счет жителей турецкого городка делаются какие-то бизнес-интересы, ну, мне кажется, это неправильно. Я думаю, їм стане стидно після вашого репортажу. Всі спроби місцевих мешканців знайти замовників несанкціонованого складання непотребу були марними. Водії вивалювали мотлох і швидко тікали, ігноруючи запитання людей. У них своя задача. Водителям платять гроші, їм сказали сюди свалювати. Водитель сказав, згрузив тут мусор. І рівно через хвилину говорить, а це не я. Я цього не робила. Я кажу, як ти, молодий чоловік, я сфотографувала ваші номери. Після того, як наша знімальна група звернулася за поясненнями до столичної адміністрації, порушників вдалося спіймати на гарячому. З'ясувалось, навколо совських ставків вирішили скидати сміття від знесених у центрі будинків. Одна зі столичних будівельних компаній. Інспектор з благоустрою, вже складний адмінпротокол, припис. Зараз ми також визвали туди і правоохоронні органи. В основному це поліція повинна якраз цим займатися, для того, щоб встановити, звідки вивозять оце будівельне сміття. З такими якраз проблематикою в місті Києві ми стикаємося часто, от якраз і звідси появляють стихійні сміттєзвалища. Просто, як правило, вони робляться вночі, коли всі люди сплять, а зараз от і в день. Ми там поставили чергового інспектора, який на місці там врегульовує цю ситуацію. Отже, винних обіцяють покарати. Утім, хто вивозитиме тонни сміття, яке вже почало оскочуватись прямо в озера, наразі невідомо. Ольга Клюєва, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал Інтер.
20 тисяч щук, коропів, білих амурів і товстолобиків напередодні випустили в Дніпро. Як зариблювали головну водну артерію України, бачила Поліна Спасенко. На березі Дніпра людно і гамірно. Рибалки розгортають до води довжелезний рукав для риби. За кілька хвилин ця риба попрямує Дніпром шукати нову домівку для зимівлі. Олександр обережно показує майбутніх мешканців ріки. Самое главное, красавица, это щука. Ту, которую наши рыболовы все хотят поймать. И желательно крупнее. А ще коропи, білі амури і товстолобики. Усього понад 20 тисяч. Їх придбали коштом благодійників. Профінансувала китайська фірма. Сума цього заробку буде близько 100 тисяч гривень. Сьогодні пілотний проєкт, який буде продовжуватися в наступному році. Оскільки зменшуються місця природних нерестовищ, також в великих кількості виловлюється риба, тому в зв'язку з цим це дуже корисно, коли ми поповнюємо запаси шляхом зариблення. Цьогоріч держава виділила на зариблення 33 мільйони гривень. Втім, кажуть чиновники, цієї суми для повного відновлення недостатньо. На Дніпровський каскад необхідно 700 тисяч десь гектар приблизно, це необхідно десь під 7 тисяч тонн щорічно для тільки екологічної безпеки. Та від сьогодні українцям доведеться змотати вудки. Заборона стосується рибалки на зимувальних ямах і діятиме аж до весни. За незаконний вилов – штраф. Поліна Спасенко, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». Троє людей загинули внаслідок стрілянини в універмазі американського міста Торнтон у штаті Колорадо. Двоє чоловіків померли від одержаних травм на місці, ще одна жінка в лікарні. До прибуття поліції стрілянина вже стихла. Хто її зчинив, поки що невідомо. Зараз правоохоронці оглядають місце злочину, опитують свідків і шукають нападника. Кажуть, загрози більше немає, однак радять про всяк випадок триматися далі від магазину. А терористу, який скоїв наїзд у центрі Нью-Йорка, загрожує довічне ув'язнення або страта. Про це заявили в окружній прокуратурі. 29-річний Сайфулло Саїпов розповів, що теракт планував і заздалегідь орендував вантажівку. А Геловін обрав для нападу, бо цього дня на вулицях велелюдно. Саїпов попросив слідчих принести в його лікарняну палату прапор і діли. Заявив, що не шкодує про скоєне. Нагадаю, 31 жовтня на Манхеттені вантажівка виїхала на велосипедну доріжку, а потім протаранила шкільний автобус. Загинуло 8 людей, ще 15 поранені. Ведмежий притулок. Такий незвичний заклад працює у Хорватії. Клишоногими, які не здатні самостійно вижити в дикій природі, опікується 71-річний житель містечка Кутерово. Подробиці далі. Шестирічна ведмедиця Млада Гора ласує улюбленими горішками. Самиця потрапила до цього ведмежого притулку після того, як її маму вбили мисливці. Тут вона не лише отримує харчі, а й належний догляд. Якщо ведмежата залишаються у дикій природі без матері, вони не здатні вижити самотужки. Коли люди знаходять їх, то не знають, що з ними робити. Ведмежий прихисток працює з 2002 року. Його заснували після того, як хтось із місцевих знайшов дитинча у затопленому гирлі річки. Незабаром кількість клишоногих почала зростати. Усіх стерилізують і розселяють на різні ділянки, залежно від вікової групи. Загалом площа притулку становить 2,5 гектари. Тут мешкають майже 1000 бурих ведмедів. І чи не в кожного своя сумна історія. Ці ведмеді вже не дикі. Колись малими вони жили в людських оселях. Дітям спершу дуже подобалося з ними гратися, а коли ті підростали і починали дряпатися та кусатися, їх доводилося вбивати. Проблема в тому, що люди хочуть виявити доброзичливість, але натомість роблять лише гірше. Вони не повинні чіпати те, що належить природі. У середньому бурі ведмеді живуть до 40 років. Проте полювання знижує тривалість їхнього життя до 4-8 років. Також постійно зростає кількість тварин, що гинуть під колесами автомобілів. Тож притулок пана Івана допомагає ще й зберегти популяцію цього виду у Хорватії. Крім того, заклад відкритий для відвідувачів. Щороку сюди приїздить до 20 тисяч гостей. Вхід до ведмежого житла безкоштовний, а утримувати його допомагають благодійники та волонтери. Ганна Ільїних, Марина Балам, новини, телеканал «Інтер». Собака-робот зі штучним інтелектом. Такого презентували японські винахідники. Він емоційно взаємодіє з усіма членами родини і піддається вихованню. Свою любов до господарів показує рухами тулуба, очей, вух, хвоста і при цьому видає різноманітні звуки. Він може розрізняти слова похвали або, навпаки, дорікання. Щоправда, кожні 2 години його треба заряджати. Коштує такий песик 1700 американських доларів.
На цю годину все. Більше новин о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.